Дуже приємно бути в колі таких партнерів, перш за мати нашого надійного партнера ПРООН, з яким ми працюємо вже багато років. Дуже приємно, що до цього проєкту долучилася бізнес-школа Могилянки. Вітаємо. Ну, а особливо приємно, звичайно, що серед нас асоціації ті, які напряму одержують допомогу від цього проєкту. Швейцарське бюро співробітництва почало діяльність свою в Україні в 1997 році, і фактично в цьому році ми маємо 20 років нашої присутності. Ми є донорська організація, ми підтримуємо проекти технічної допомоги в декількох напрямках, і, звичайно, важливим напрямком є економічний розвиток. Ми присутні в таких піднапрямках, як торгівля, сільське господарство, сприяння експорту, розвиток малого і середнього бізнесу. І цей проект, звичайно, є складовою цієї нашої діяльності. Сьогоднішній бюджет наш річний складає 25 мільйонів доларів в Україні, і ми намагаємося ці гроші використати досить ефективно. І для цього маємо справді надійних партнерів, які сьогодні знаходяться серед нас. Я хотів би зупинитися на двох речах, не забираючи багато часу. Перше – це строкатість тих асоціацій, які сьогодні за столом. Для нас досить принципово було, щоб цих 7 асоціацій, а вони, повірте мені, були вибрані в досить такій конкурентному середовищі серед понад 100 аплікантів, які звернулися до проєкту. Тому я думаю, що вони такі в особливій увазі. Але для нас було принципово, щоб серед цих асоціацій були асоціації, які представляють різні сектори, які є різні за величиною, за своєю вагою. І саме головне, щоб серед них були асоціації, які представляють бізнес на сході України, і асоціації, які представляють жінок-підприємців. І нам це вдалося, власне, поєднати от в цих 7 асоціаціях, що було досить принциповим. Другий момент – для чого ці асоціації? Тому що досить багато ми чуємо різних думок в Україні. Але я переконаний, ось я спостерігав за цим проєктом протягом останнього року виконання, і той факт, що от в такій ситуації добавилося 10% підприємств, які долучилися до цих асоціацій, стали членами цих асоціацій, говорить про те, що ці підприємства відчувають потребу в таких об'єднаннях. Вони відчувають потребу об'єднатися для того, щоб говорити одним голосом. І для нас важливо, щоб цей голос був професійний. І, власне, для цього і долучена бізнес-школа Могилянки, щоб цей голос був професійний, щоб ми мали професійні кадри в цих асоціаціях, щоб вони могли професійно озвучувати свої побажання, коментувати пропозиції, які надходять від уряду, і бути активними учасниками цього процесу. І я лише залишається мені побажати успіху цьому проєкту, тому що у нас ще є велика дорога попереду нас, але я впевнений, що з такими партнерами він і надалі буде успішним.